Усе довговічне починається з питання «чому?». Чому існує Аякс? Тому що цього потребує майбутнє. Сучасний світ не можна назвати безпечним. Тут, в Україні, де війна триває вже понад 10 років, ми знаємо, про що говоримо. Спочатку здається, що з тобою ніколи не станеться нічого поганого. Світ здається передбачуваним і безпечним. Небезпеки, загрози та нещастя знають, що ти хороша людина. Ти такого не заслуговуєш. А потім – бах! Ілюзія руйнується. Доводиться визнати свою вразливість. І поглянути правді в очі. Світ не є передбачуваним. Світ не є безпечним. Але його можна зробити безпечнішим. Це і є місія Аякс. Наше чому з дня заснування. Ми не можемо змінити минуле, але ми можемо обирати майбутнє. Ця думка – фундамент усього, що ми робимо. Наші технології і продукти покликані робити безпеку непримарною. Залізо Аякс витримує фізичні і цифрові виклики сьогодення та майбутнього. Наш софт адаптується до нових загроз і реагує на них силами інтелекту, як людського, так і штучного. Регулярні оновлення, передові алгоритми, машинне навчання, нові технології виявлення та багато іншого. Усе це допомагає нашим продуктам залишатися актуальними з плином часу. У нашій версії майбутнього продукт має бути прекрасним у своїй простоті. Він не заплутує кінцевих користувачів, а навпаки, дає їм змогу активно дбати про власну безпеку завдяки простому інтерфейсу, продуманому дизайну та зрозумілим сповіщенням. Продукт не ускладнює роботу професіоналам, а натомість береже їхній час, оптимізує процеси та допомагає зосередитися на бізнесі. Встановлення і налаштування без зусиль, дистанційне керування та миттєві сповіщення мають стати нормою, а не перевагою. Задля такого майбутнього ми також інвестуємо час і ресурси в наступне покоління інженерів. Надаємо їм знання та інструменти, щоб вони могли продовжити нашу місію. Та, звісно, ми не самі на цьому шляху. Наші партнери – його невіддільна частина. І хоча нас розділяють колосальні відстані, ми завжди підтримуємо діалог, щоб робити більше, краще і швидше. Ми прислухаємося до ваших відгуків, ідей і порад. Вони впливають на наші продукти і компанію більш, ніж ви можете уявити. І сьогоднішня презентація – результат цієї глобальної співпраці. Ми зважаємо і на конструктивну критику від наших партнерів, яку часом отримуємо. Так, ми не ідеальні. І наші амбіції випереджають нас. Але ми ніколи не підемо проти нашого принципу не випускати лайна. Ми працюємо в галузі, де репутація понад усе. Ми вдячні нашим партнерам за підтримку і робимо все, щоб вони були упевнені в Аякс. Нещодавно ми оновили партнер-портал, щоб вам було зручніше дізнаватися свіжі новини. Розробили дашборд ефективності партнера. Це інтерфейс з усією важливою інформацією. Статус партнера, сертифікати, спеціалізації, досягнення й основні показники ефективності. Відстежуйте динаміку встановлення хабів, швидкість обслуговування клієнтів і дохід, який ви отримуєте за Аякс. Використовуйте ці дані, щоб ухвалювати ефективні стратегічні рішення та сприяти зростанню вашого бізнесу. Ajax Academy створила понад 10 годин унікального контенту. Тепер ви або ваша команда можете покращувати свої навички рідною мовою, збирати досягнення та отримувати спеціалізації. Спеціалізації стануть у пригоді на повністю оновленій сторінці «Де купити» на сайті Ajax. З ними ваша компанія виділятиметься серед конкурентів і зможе укладати більше угод як більш кваліфікований постачальник послуг. Окрім цього, ми оновили конфігуратор системи Ajax і готуємо ще одне оновлення тільки для партнерів. Ви зможете створити персоналізовану сторінку конфігуратора. Вона ідеально підійде для спрямування на неї трафіку і залучення потенційних клієнтів.
І, як завжди, ми продовжуємо надавати вам якісні маркетингові матеріали, з якими ви зможете легко здобувати клієнтів. Але сьогодні ми відкриваємо ще більше можливостей для розвитку вашого бізнесу з Ajax. Ласкаво просимо до мультивсесвіту Ajax. Тут усі наші продукти поєднуються між собою. Захист від вторгнення, пожежна безпека і безпека життєдіяльності, комфорт і автоматизація, відеоспостереження. Створені для різних завдань, інтегровані в одну систему, посилені один одним. Для кінцевого користувача таке рішення означає єдиний інтуїтивно зрозумілий інтерфейс для керування своїм простором і легке масштабування як за зусиллями, так і за вартістю. Для професіонала така система означає менше складнощів і більше контролю. Це спосіб захистити будь-який об'єкт без зайвих зусиль, яким би вимогливим чи унікальним він не був. Наша інтегрована система – це необмежені можливості для партнерів, з якими вони можуть розширити бізнес і легко знайти себе у нових ринкових вертикалях. Тож, пориньмо разом в мультисесвіт Ajax. І погляньмо, як ми долаємо бар'єри на шляху до реальної відчутної безпеки, на шляху до безпечнішого світу майбутнього. У разі пожежі у вас є лише кілька хвилин, щоб безпечно покинути будівлю. На жаль, дуже часто сповіщення про пожежу в житлових будинках надходять із запізненням. Тяжких наслідків можливо уникнути, якщо мешканці точно знають, що не так з їхньою пожежною сигналізацією. Автономні датчики сповіщають про несправність лише за допомогою маленького світлодіода та звукового сигналу. Це відповідає стандартам, але цих методів сповіщення недостатньо. Чи довіряєте ви своїм пожежним датчикам? Впевнені, що вони працюють справно? Або ви змушені перевіряти кожен датчик окремо, щоб переконатися в цьому? В епоху цифрових технологій не має бути невизначеності. Усунути її – це і є завдання Ajax. 2 роки тому ми представили перші моделі Fire Protect 2 і повністю змінили уявлення про датчики тепла, диму та чадного газу. Зараз протипожежний захист від Ajax налічує 19 пристроїв. На вибір 3 варіанти живлення і 5 комбінацій сенсорів. Безліч функцій та можливостей. І ми не збираємося зупинятися. Ми створили Manual Call Point – серію бездротових кнопок для активації пожежної тривоги вручну. Потрібно лише натиснути кнопку, щоб активувати тривогу і сповістити всіх людей у будівлі. Незамінний пристрій, коли необхідно діяти швидко в момент небезпеки. Ми віддані своїй справі, тому наші продукти є результатом глибокого дослідження. Вони відповідають найсуворішим міжнародним стандартам, тому наші запатентовані технології доступні в усьому світі. Шлях Ajax у пожежній безпеці житлових будинків розпочався в Європі. І вже сьогодні ми маємо комплексну систему, сертифіковану за пожежними стандартами ЄС. В країнах Океанії наші пристрої вже відповідають усім місцевим стандартам. Наразі показники продажу пожежних датчиків Ajax в регіоні зростають удвічі кожного кварталу. Для Північної Америки і, зокрема, Канади, ми випустили окремі версії датчиків Fire Protect 2. Вони сертифіковані за стандартами UL та ULC. Це важливий крок, щоб вийти на один із найбільших ринків пожежної безпеки у світі. Ми уважно дослухаємося до кожного запиту окремих ринків. Об'єднані Арабські Емірати не стали винятком. Для цього регіону ми розробили окремий режим роботи пожежних датчиків, що передбачає обмеження тривог за димом під час запалення бахуру, традиційних для східних країн пахощів. Тож тепер датчики Fire Protect 2 можна налаштувати таким чином, щоб вони не реагували на дим впродовж 15 хвилин. Через 15 хвилин режим автоматично вимикається. Режим доступний лише в ті години, коли традиційно запалюють бахур. При цьому сенсори тепла та чадного газу активні та виявляють пожежу без змін. Ajax Systems – третій виробник у світі, який втілив подібну функцію. Тепер давайте перенесемося у місце, звідки все розпочалося. Велика Британія, моя батьківщина. Британські стандарти пожежної безпеки непохитні. У цьому сенсі це один із найбільш зарегульованих ринків у світі. Пожежні датчики тут обов'язково встановлювати чи не в кожному помешканні. І складність в тому, що в різних куточках країни свої вимоги. Роки наполегливої роботи дали свій результат. Тепер ми з гордістю можемо сказати, Ajax має повний перелік сертифікатів і відповідає усім вимогам ринку. Наші пожежні датчики можуть встановлюватись як в новобудовах, так і у вторинній нерухомості. Багатоквартирні і приватні будинки, соціальне житло, трейлери, будинки на колесах і навіть яхти.
Ajax захистить будь-який з цих об'єктів. На відміну від автономних рішень, FireProtect 2 та Manual Call Point є частиною потужної екосистеми Ajax, яка перетворює їх на розумні пристрої інтернету речей. Пожежний захист Ajax побудований на 4 основних принципах. Перший з них – взаємодія. Завдяки бездротовому протоколу Juveler із найбільшою дальністю зв'язку в індустрії, кожен пристрій в системі контролюється. Вони також можуть взаємодіяти між собою. Всі датчики FireProtect 2 мають 2 системи бездротової синхронної тривоги. Основну через хаб Ajax та резервну, що розповсюджуються від датчика до датчика. Надійна, швидка, унікальна. Є кілька способів заглушити пожежну тривогу у застосунку за допомогою Button Jeweler, кнопкою «Функція» на клавіатурі Ajax або просто натиснути на передню панель датчика, що виявив та ініціював тривогу. Завдяки датчикам Motion Cam та камерам відеоспостереження Ajax можна одразу отримати візуальне підтвердження пожежі. Ще один рівень захисту, на який неспроможні типові рішення індустрії – автоматичні дії у разі пожежної тривоги. За сценаріями автоматизації система може активувати аварійне освітлення чи відімкнути електричні замки. І не тільки. Тож з Ajax вам не доведеться турбуватися про те, чи справно працює система. Щоб перевірити, загляніть у застосунок Ajax. Інформація про кожен пристрій завжди доступна в режимі реального часу. Легко і просто. І це ще один принцип Ajax – легкість використання. Монтаж пристроїв легкий як ніколи. Працювати з Ajax зручно. Розбирати корпус для встановлення не потрібно. Клеми швидкого монтажу Vago 221 дають змогу швидко і надійно під'єднати дроти. Ми також розробили аксесуар Cable Trunk, який допоможе охайно підвести дроти до датчика, коли вони на поверхні. Це все значно скорочує час встановлення та налаштування. Наприклад, монтаж пожежного датчика Ajax із живлення від батарей займає 30 секунд, а датчик із живленням від мережі – лише 90. Це у 5 разів швидше у порівнянні із типовим дротовим рішенням індустрії. Переконайтеся самі. Налаштувати датчик так само легко і швидко, як і встановити. Кожен датчик має систему тестування працездатності, що автоматично діагностує вбудовані сенсори та сповіщає хаб про їхній стан. Ми також додали нову функцію – тестування резервного з'єднання. Вона перевіряє статус з'єднання між пожежними датчиками для синхронної тривоги. Будьте впевнені, навіть у найгіршому випадку синхронна тривога активується без затримки. А ще налаштування системи в застосунку, автоматична синхронізація з Pro Desktop, звіти про роботу системи. Якщо ви знайомі з Ajax, то переконалися, наскільки корисні всі ці функції. А тепер про точність – наш третій принцип. Для FireProtect 2 ми створили абсолютно унікальну камеру диму, яку запатентували. Вона непроникна для комах і захищена від пилу. Оптичний двоспектральний сенсор у поєднанні з потужними алгоритмами гарантує максимальну безпеку безхибних тривог. Сенсор реагує лише на продукти горіння, спричинені реальною пожежею, ігноруючи водяну пару. 2 термістори розміщені поза межами корпусу. Так, датчик виявляє різке зростання температури. Сенсор чадного газу завчасно попереджає про невидиму загрозу. Чи варто вдаватися в деталі системи виявлення? Додам лише одне – Ajax – це швидкість і точність. Тепер давайте розглянемо довгострокову перспективу для вашого бізнесу. Пожежні пристрої Ajax не тільки надійні, а й стануть цінною інвестицією. Ефективність протягом усього життєвого циклу – наш четвертий принцип. Стандарти вимагають регулярні перевірки та тестування працездатності пожежних систем. З Ajax це можна робити без виїзду на об'єкт. Інженер монтажу може зв'язатися з клієнтом та дистанційно запустити тестування працездатності в застосунку Pro Desktop. Перевірка одного датчика займає менш ніж хвилину. Без марних виїздів, без витрати часу, без зайвого вторгнення в особисте життя клієнта. Лише уявіть, скільки часу та ресурсів можна зекономити і натомість скерувати їх на розвиток бізнесу. І система не буде чекати перевірок та тестування, щоб повідомити про несправність.
Датчики, хаби, навіть хмарний сервер – всі компоненти системи автоматично перевіряють власну працездатність. Поточний статус можна завжди перевірити в застосунках AJAX для смартфонів та ПК. Якщо один з пристроїв вимагає обслуговування, система негайно сповістить вас про це. І сповіщення містить всю необхідну інформацію, яка несправність виникла і коли, та який саме пристрій вимагає уваги. Усі датчики Fire Protect 2 попереджають про низький заряд батарей не менш ніж за 30 днів до повного розрядження. Ви можете дистанційно перевірити всі інші пристрої і завчасно запланувати візит для обслуговування. І отак легко послуги стають якісними і оперативними. 8 років ми створювали портфоліо виняткових пристроїв. 8 років ми будували наш всесвіт пожежної безпеки крок за кроком. Тепер найавторитетніші міжнародні лабораторії визнають наші продукти мрія кожного виробника. AJAX System стала офіційним членом торгової асоціації виробників систем пожежогасіння, найбільшої професійної асоціації пожежної безпеки в Європі. Ми також активно співпрацюємо з Британським інститутом стандартів та іншими професіоналами індустрії. Ми віримо, що разом зможемо сформувати потужне майбутнє пожежної безпеки. А далі знову слово Валентину. AJAX Systems стрімко зростає і демонструє вражаючий темп релізів. Щороку наше портфоліо поповнюється на 30 унікальних продуктів. Але наші амбіції ще масштабніші. Але ось у чому справа. Щоб забезпечити зростання, треба позбутися зайвих складнощів. Ми не готові сповільнюватися. Тому я маю зробити важливе оголошення. Ми змінюємо сегментацію портфоліо AJAX. Вона має бути простою, щоб нові продукти легко вписувалися. І бути абсолютно зрозумілою для наших партнерів. Ми йдемо вперед з новими категоріями продуктів. Захист від вторгнення, пожежна безпека і безпека життєдіяльності, комфорт і автоматизація, а також відеоспостереження. Оскільки захист від вторгнення – наша найбільша категорія професійних пристроїв, ми зробили в ній ще один розподіл. І тепер ми маємо дві лінійки – Baseline та Superior. Baseline представлена бездротовими пристроями Juveler лише для захисту від вторгнення. Продукти інших категорій сюди більше не входять. Superior охоплює бездротові пристрої Juveler і дротові пристрої Fibra, створені для комплексних, складних в реалізації проєктів. Лінійка Superior тепер має власні моделі хабів – Hub Hybrid 2G і Hub Hybrid 4G. Всі продукти Superior більш вимогливі та передбачають проходження спеціального навчання. Саме тому вони доступні лише акредитованим партнерам. Зверніть увагу, що пристрої Baseline та Superior сумісні між собою. Їх можна поєднувати з продуктами всіх категорій AJAX. З нашою системою ви отримаєте комплексний захист і виняткову гнучкість конфігурацій. І зможете задовольнити потреби найскладніших проєктів. Остання і найсуттєвіша зміна стосується назв пристроїв для захисту від вторгнення. Погляньмо на зміни. Назви продуктів лінійки Baseline залишаються такими ж, як були, а от у назвах продуктів Superior з'явиться логічне доповнення. Ви одразу впізнаєте ці пристрої. І нарешті, Fibra та Juveler тепер чітко вказуватимуть на протоколи зв'язку, які використовують наші продукти. Більше ніякої плутанини, жодних складнощів. Звичайно, зміни не завжди даються легко. Але трансформації – це єдиний спосіб ставати кращими і розвиватися. Команда AJAX готова до змін і оголошує 2025 рік роком переходу. Знадобиться час на звикання та для оновлень на нашому сайті, пакуванні пристроїв та маркетингових матеріалах. Ми хочемо зробити наше портфоліо більш зрозумілим і простим для партнерів та максимально підготовленим до появи нових продуктів. Дякуємо за ваше терпіння. Віримо, що ви поділяєте наш ентузіазм щодо цього переходу. Ну а зараз час для наступного всесвіту AJAX. Захист від вторгнення – це другий всесвіт AJAX.
З року в рік ми створюємо продукти, які відкривають вам нові шляхи для розвитку охоронного бізнесу. Вони дають змогу додавати нові рішення до нашого портфоліо та заходити в нові перспективні ринкові ніші. Я не випадково зустрічаю вас на ганку. Захист зовнішнього периметра – це можливість запобігти вторгненню без пошкодження віконних рам. Але реалізувати якісний захист на вулиці є викликом навіть для досвідчених інженерів монтажу. На вулиці безліч тригерів хибних спрацювань. Їх можуть спричинити рослини, тварини, опади та навіть сонячне проміння. Також інженерам треба враховувати особливості локації – пішоходів, машини і архітектуру будівель. Тим із вас, хто опанував це мистецтво, моя глибока повага. Але в цій сфері просто не буває забагато знань. Тому я запрошую і вас, і всіх, хто тільки планує освоїти цей напрямок охоронного бізнесу в Ajax Academy. Але ж зібралися ми заради продуктових релізів. Почнемо з новинки в портфоліо продуктів для вуличного захисту від вторгнення. У моїй рідній Італії традиційно захист від вторгнення починається з зовнішнього периметра, і для цього використовують вуличні датчики руху типу штора. Парадоксально, але поширені в нашій країні моделі здебільшого мають низьку надійність, або не бачать людину, або реагують марно. Запит великого ринку. Серйозний інженерний виклик. Ідеальні умови для створення нового продукту. Тож 3 роки кропіткої роботи найкращих інженерів, і ось результат. Curtain Outdoor Jeweler – датчик руху типу штори для використання на вулиці. Новий Curtain має розроблену з нуля оптичну систему, регульовану дальність виявлення руху, режим імунітету до тварин, подвійну систему виявлення руху з 2 інфрачервоних і 1 мікрохвильового сенсорів. І, звісно ж, відповідність суворим вимогам міжнародних стандартів. Curtain Outdoor Jeweler виявляє рух у вузькому секторі. От приклад. Я на ганку, і сигнал тривоги не активується. У цьому задум. Тут можуть ходити люди, навіть коли об'єкт під охороною. Але варто мені протягнути руку до дверей, я потрапляю в зону виявлення датчика, і система здіймає тривогу. Я порушник. Я тригер. Виклики з такими датчиками – правильно визначити зону виявлення руху. Curtain Outdoor можна встановити безпосередньо на поверхню, на комплектне кутове кріплення, або ж використати сторонній кронштейн. Така варіативність дає змогу врахувати особливості будівлі та будь-які перешкоди, що можуть перешкоджати огляду датчика. Датчик компактний, щоб привертати менше уваги і спростити встановлення у прорізах гаражних воріт, дверей, вікон чи в арках. Також Curtain Outdoor має 3 режими виявлення руху. Перші 2 – режими посиленого захисту. Датчик встановлюється на висоті 2,4 метри і не має сліпої зони, під ним не проповзти. Але штора реагуватиме на домашніх тварин. На вибір 2 дальності виявлення руху – 12 чи 8 метрів. Третій режим – для об'єкта, де без імунітету до тварин ніяк. Висота встановлення – 1 метр, а дальність виявлення руху – 12 метрів. Поговоримо про виявлення руху та боротьбу з хибними тривогами. У випадку зі шторою це справжній виклик. Горизонтальний кут огляду усього 8 градусів,
обмаль часу на збір даних. Рішенням стала нова система на основі лінзи Френеля і 2 інфрачервоних сенсорів, а також нове покоління нашого алгоритму аналізу даних Smart Detect. Коли алгоритм дає вердикт «загроза», активується мікрохвильовий сенсор К-діапазону. Тільки з його верифікацією датчик здіймає тривогу. Цей трирівневий процес аналізу відбувається миттєво. Таке унікальне поєднання технологій дало найкращу в індустрії точність виявлення руху. Звісно, Curtain Outdoor має ефективний захист від саботажу. Він реагує на маскування, фарбування та заклеювання лінзи, а також перешкоду. Для захисту сенсорів маскування від опадів у комплект входить навіс. Є тампер і акселерометр. І регулярні опитування датчика хабом. Разом ці заходи виключають ситуацію, коли захист об'єкта отримав прогалину, а вам про це невідомо. Тож, підсумуємо. Curtain Outdoor має регульовану дальність виявлення та режим імунітету до тварин. Автономність до 3 років роботи від комплектних батарей. Захищений і далекобійний зв'язок Juveler і Wings до 1700 метрів. Антимаскування й антисаботаж. Корпус IP55. Варіативність встановлення на поверхню, під кутом, на сторонні кронштейни. Curtain Outdoor Juveler враховує всі виклики захисту периметра та вулиці. І він вже доступний для замовлення. Ajax пропонує 2 датчики руху типу штора для вулиці. Знайомий вам Dual Curtain Outdoor Juveler і новий Curtain Outdoor Juveler. А також маємо штору для приміщень Motion Protect Curtain Juveler. Використайте переваги кожного продукту, щоб реалізувати надійний захист у ваших проєктах. Передаю слово Максиму. Він розповість про нові рішення Ajax для верифікації тривог. Виїзди патрулів на хибні тривоги – це реальна проблема охоронного бізнесу. Ціна банальної помилки, коли заходиш у приміщення і не встигаєш зняти систему з охорони, занадто висока. І для користувача, і для моніторингової компанії. Цю проблему вирішує верифікація тривог. Датчики руху Ajax із вбудованими камерами дають змогу побачити, що відбувається на об'єкті. Вже за 9 секунд оператор пульта та користувачі системи отримують серію фото і розуміють, чи справді об'єкту загрожує небезпека. 9 секунд – це менше, ніж потрібно, щоб дістати смартфон і зробити фото. Але ми не дарма маємо чи не найсильнішу команду R&D в індустрії безпеки. Радий повідомити, що наші датчики руху отримали оновлення, яке підіймає якість фотоверифікації на новий рівень. MotionCam Juveler із функцією фото за запитом і без неї тепер з HDR, новою оптикою та CMOS-матрицею. Фото з цих датчиків значно чіткіші та передають більше деталей за складних умов освітлення. Ми також розробили новий датчик Superior MotionCam HD. В його основі модель MotionCam S-Fod Juveler. Він успадкував ефективну систему виявлення руху, функцію фото за запитом, видатну автономність і надійний зв'язок. І матиме такий же набір професійних сертифікацій. Але де ж революція? Передусім, Superior MotionCam HD отримав систему фотоверифікації наступного покоління. Окрім HDR, він підтримує високу роздільну здатність, без засвічених чи затемнених ділянок кадру. Впізнавані обличчя, чіткі деталі і написи, чесні кольори. Просто порівняйте ці знімки. Але це не все.
у наступній ревізії продукту фото з Superior Motion Cam HD передаватиметься з шаленою швидкістю. Вдосконалений протокол TurboWinds прискорює передавання даних удвічі. На практиці затримка не відчувається. Відкриваєте інцидент і бачите, що відбувається. Датчики з підтримкою HDR вже доступні для замовлення у деяких регіонах, а в усьому світі будуть у першому кварталі 2025 року. Тоді ж очікуйте і Superior Motion Cam HD. А зараз час розповісти про нові можливості верифікації тривог в екосистемі Ajax. Передаю слово Жульєну. Ajax дає змогу бачити ситуацію на об'єкті завдяки датчикам руху з фотоверифікацією. Камери відеоспостереження розширили ці можливості. З ними можна не лише бачити, а й чути, що відбувається на об'єкті. Тепер ми додаємо третій спосіб верифікації тривоги – голосовий. Він значно надійніший за звичайні телефонні дзвінки клієнтам. Клієнт може не бути на об'єкті в момент вторгнення чи не відповісти на дзвінок. Аудіоверифікація дуже популярна у нас, у Франції, а також у Німеччині, Іспанії та країнах Скандинавії. А завдяки Ajax скористатися перевагами цього методу тепер можуть бізнеси в усьому світі. Зустрічайте наш перший пристрій для аудіоверифікації тривог – Speakerphone Juveler. Speakerphone Juveler – це голосовий модуль для прямих викликів між моніторинговою компанією та об'єктом. У разі тривоги оператор пульта миттєво зв'язується з об'єктом, щоб оцінити ситуацію. Він може запитати код, а потім дізнатися причину тривоги. Якщо ж чутно ознаки вторгнення, можна викликати групу швидкого реагування та за допомогою модуля чемно порекомендувати зловмиснику залишити об'єкт. Спікерфон стане в пригоді літнім людям і тим, кому потрібна медична допомога. Поєднуємо його з бездротовою кнопкою і отримуємо надійну систему виклику невідкладної допомоги. Давайте покажу, як працює наш голосовий модуль. Вітаю! Отримали сигнал тривоги. Назвіть код. Перепрошую, хибна тривога. Код скасування 1337. Прийнято. Гарного дня. Не вражає? Бо саме це ви очікуєте. Простий діалог між оператором і людиною на об'єкті, як телефоном. Проте традиційні охоронні голосові модулі працюють радше як рації. Оператор говорить і не чує об'єкт. На об'єкті людина має натиснути кнопку, щоб відповісти, і перестає чути оператора. Деякі більш просунуті системи вміють перемикатися автоматично. Але виникає затримка. І ці кілька секунд ніхто нічого не чує. Це не аяксово. Тому ми розробили новий протокол передавання голосу, приборкали ехо, додали штучний інтелект та фактично перевинайшли голосовий модуль. Почнемо з VORF. Це новий протокол передавання голосу через радіочастоту. Full Duplex технологія. Дальність двостороннього зв'язку між модулем і хабом звичайна для пристроїв Ajax. Але революційна для ринку – 1700 метрів. І радіопротокол VORF від Ajax не конфліктує з 4G зв'язком. Звісно ж, у спікерфон потужний динамік на рівні з сиреною Home Siren та якісний мікрофон. Це можливість діалогу на відстані до 10 метрів від пристрою. Ну і куди ж без штучного інтелекту?
Розумний аудіопроцесор голосового модуля регулює чутливість мікрофона і усуває ехо. Також доступна функція заглушення шумів, коли сторонні звуки заважають оператору почути людину на об'єкті. Або ж функцію можна вимкнути та послухати, власне, шуми, щоб зрозуміти ситуацію на місці. Щодо досвіду користування, тут все, як ви звикли за Ajax. Після встановлення спікерфон залученість інженерів на об'єкті мінімальна. Пристрій працює від комплектних батарей до 3 років, а в режимі розмови – до 12 годин. Є можливість під'єднати зовнішнє живлення, а також підтримка оновлення через повітря без виїзду на об'єкт. Достатньо кліку в застосунку. З оновленням на одну централь можна буде додати до 10 голосових модулів. За замовчуванням виклик йтиме на пристрій з групи чи кімнати, де була тривога. Оператор зможе перемикатися між голосовими модулями об'єкта. Або проговорити повідомлення на всі одночасно. Для зв'язку з пультом хаб використовує SIP-протокол, а архітектура підключення залежить від потреб компанії. Перший варіант – використовувати додатковий SIP-сервер. Оператор отримує сповіщення про тривогу на пульт і може вийти на зв'язок із хабом через SIP-сервер. Другий варіант – інтеграція системи Ajax із софтом охоронної компанії. Тоді хаб зв'язується безпосередньо з ПЦС, а оператори мають більше можливостей, як от перемикатися між модулями в системі чи переглядати журнал подій. Ми вже запустили інтеграцію з Azure Soft. Щоб дізнатися більше, зв'яжіться з вашим провайдером. Інтеграції з іншим софтом, популярним серед великих моніторингових компаній, вже незабаром. Щоб організувати інтеграцію з вашим софтом, заповніть форму на нашому сайті. А попереду – підтримка голосових викликів у нашому застосунку ProDesktop. Також ми працюємо над рішенням для компаній, які не використовують ані ProDesktop, ані софт зі списку наших інтеграцій. Це буде один із сервісів Ajax, про які ми розповімо трохи згодом. Отже, спікерфон – це не лише інженерне досягнення Ajax, а й рушій змін на ринку безпеки. Він дає можливість миттєво, інтуїтивно і надійно верифікувати тривогу голосом. Модуль пропонує революційну дальність зв'язку і дійсно двостороннє передавання звуку протоколом VORF. Якісне залізо, штучний інтелект, видатну автономність і довгий перелік можливостей, які ви очікуєте від продукту Ajax. Спікерфон уже доступний для замовлення. Але це не всі зміни, яким дав поштовх французький ринок. Продукти Ajax сертифіковані за основним французьким стандартом для систем безпеки NFA2P. Цей сертифікат – знак якості для споживачів, страхових компаній і регуляторних органів. Він посилює довіру до наших продуктів та полегшує доступ до перспективних проєктів. Це сильний аргумент на користь Ajax. Захищайте офіси, магазини, державні установи, а також приватні будинки та навіть об'єкти підвищеного ризику, як от банки чи музеї. Сертифікат NFA2P отримали вже десятки пристроїв. Крім цього, у процесі сертифікації ми розробили цілком нові продукти. Вони не лише відповідають запиту ринку, але й розширюють можливості наших партнерів у всьому світі. Представляємо 2 нові версії вуличних сирен – Superior Street Siren Plus Juveler та Superior Street Siren Plus Fibra. У сирен нова архітектура звукової камери, фактично рупор. Завдяки цьому їхнє звучання відповідає вимогам NFA2P. Оновлену LED-індикацію добре видно не лише в темряві, але й на яскравому сонці. І дійсно, важлива новація для нових бездротових сирен – більше батарей. Пристрої сигналізують про тривогу упродовж 13 годин, а в режимі очікування працюють до 10 років. Нові моделі мають видатну дальність зв'язку – бездротового через Juveler і дротового лінією Fibra. Нова дротова сирена буде додатково сертифікована за стандартом
і N-Grade 3. А отже, готова посилити захист об'єктів підвищеного ризику у всьому світі. Superior Street Siren Plus Juveler і Superior Street Siren Plus Fibra будуть доступні для замовлення у першому кварталі 2025 року. Далі поговоримо про нові бізнес-можливості, які Ajax відкриває для охоронних компаній. Слово Роберто. Дякую, Жульєне. Почнемо з захисту незайнятих об'єктів. Це вже велика ніша охоронного бізнесу в Іспанії. І в інших країнах для цього теж є чималий потенціал. Незайняті об'єкти можуть зберігати цінні речі. І є ризик, що їх окупують сквотери. Якщо вони проведуть там понад 2 дні, виселити їх законним шляхом неймовірно складно. Так, лише в Іспанії понад 78 тисяч сімей проживають на самовільно зайнятих об'єктах нерухомості. В чому специфіка захисту таких об'єктів? По-перше, завчасно невідомо, скільки часу буде потрібен захист. Кілька місяців чи років. Тому потрібна система безпеки, яку легко встановити. І так само легко демонтувати і використати на іншому об'єкті. Це точно не про дротові рішення. По-друге, мінімум пристроїв мають забезпечити максимум захисту. В ідеалі обмежитися датчиками руху. Критично, щоб вони мали захист від саботажу. Сквотери приходять на огляд приміщення під виглядом покупців, відволікають рієлтора і маскують лінзи датчиків. Ну і нарешті, більшість таких об'єктів не мають постійного електропостачання. Тому система безпеки має працювати автономно і протягом тривалого часу. Швидке встановлення, видатна дальність і автономність вже в ДНК Ajax. Щоб мати ідеальне рішення для незайнятих об'єктів, не вистачає лише 2 компонентів. Тож представляємо Hub BP Juveler – хаб Ajax, що не потребує живлення від мережі. Цей хаб отримав просунутий режим економії заряду батареї. Він забезпечує вражаючу автономність без компромісів у захисті. Хаб контролює пристрої, а сервер – хаб. Можна визначити інтервали опитування між хабом і пристроями та хабом і сервером. При цьому і в режимі економії заряду хаб миттєво інформує про тривогу. І, звісно ж, підтримує фотоверифікацію. Hub BP Juveler буде доступний у 2 версіях. Перша – хаб у корпусі. Він може працювати від внутрішнього стороннього свинцево-кислотного акумулятора ємністю 7 Ампер-годин. Це 2 місяці роботи в режимі економії заряду батареї. А далі виїзд на об'єкт для її заміни. Треба більше автономності? Орієнтуйтеся на опції внутрішніх елементів живлення від Ajax. Акумулятор забезпечить 4 місяці. А батарея – 17 місяців автономної роботи. І навіть це не максимум. Hub BP може працювати від великої зовнішньої цинково-повітряної батареї. Тоді внутрішній елемент живлення стає резервним. А автономність рахуємо роками. До 1,5 року в режимі повної функціональності, до 6 років у режимі економії заряду батарей. Hub BP не підключається до інтернету через Ethernet та Wi-Fi. Чому? Ці канали зв'язку просто не використовуються на об'єктах без електропостачання. І навіть не сподівайтеся побачити в комплекті вилку для під'єднання до розетки. Hub BP підтримує 2 сім-карти, 2 канали зв'язку з пультом охорони.
та автоматично перемикається між типами мережі й операторами за потреби. Загалом же це звичний хаб AJAX другого покоління. Можна додати до 100 пристроїв AJAX. Дальність радіозв'язку до 2000 метрів. Можна будувати великі системи. І не лише для захисту від вторгнення, а й для виявлення пожежі, затоплення, а також для автоматизації. Хаб BP вже доступний для замовлення. Батарея від AJAX в релізі у 4-му кварталі 2024 року, а акумулятор у 1-му кварталі наступного року. Але вже зараз ми працюємо над ревізією Хаб BP Juveler. З новим залізом суттєво збільшиться потенціал автономності хаба, як від внутрішнього, так і зовнішнього елементів живлення. Очікуйте ревізію у 1-му кварталі 2025 року. Та і це ще не все. У розробці друга версія Хаб BP у форматі плати без корпусу. Централь встановлюватиметься в KSD і підтримуватиме елементи живлення більшої ємності. І цей реліз ми запропонуємо дві нові опції. Акумулятор на 15 місяців роботи хаба та батарею на 3,5 роки. Також Хаб BP без корпусу буде сумісний зі свинцево-кислотним акумулятором і великою зовнішньою цинково-повітряною батареєю. Тут вже такі цифри автономності, що аж забагато. Хаб BP без корпусу, а також батарея і акумулятор підвищеної ємності від AJAX будуть доступні у 1-му кварталі 2025 року. На незайнятих об'єктах хаб, як правило, встановлюють подалі від очей потенційних зловмисників. Наприклад, у підвалі. Для зв'язку не найкраща локація. Тому ми вперше пропонуємо зовнішню антенну для хаба. External антенна посилить зв'язок Juveler чи Wings, а також стільниковий. Вона має стандартний роз'єм і кабель довжиною 3 метри. І навіть тут втілено ідею взаємного контролю компонентів системи. Хаб BP вміє виявляти обрив зовнішньої антени. Якщо цілісність кабелю порушено, хаб повідомляє на пульт моніторингу і перемикається на вбудовану антенну. Нехай не абсолютно стабільний, але зв'язок буде. External антенна вже доступна для замовлення. Отож, маємо такий план доступності нових хабів та акумуляторів. Беріть на озброєння та плануйте захист будь-яких об'єктів без електропостачання. З відсутністю живлення на незайнятих об'єктах розібрались. Наступна умова їхнього захисту – вчасне виявлення вторгнення. З фотоверифікацією для перевірки чи реальна загроза. І просунутим захистом від саботажу. Тож зустрічайте Superior Motion Cam AM FOD Juveler. Датчик руху створено для захисту незайнятих об'єктів. Але він стане у пригоді всюди, де є ризик навмисного чи випадкового маскування лінзи. Школи, магазини, ресторани та будь-які інші публічні місця. Пристрій має нову оптичну систему. Вищу чутливість в нижній зоні лінзи. Датчик побачить, якщо зловмисник повільно повзе по землі. Враховуючи призначення датчика, імунітету до тварин немає. А от алгоритм фільтрації хибних тривог Smart Detect є. Тому датчик не реагуватиме, наприклад, на легке коливання штор через протяг. А додаткову перевірку тривоги забезпечить фотоверифікація. Одразу в HD та HDR якості.
Це максимум деталей та інформативності в кожному кадрі. Можна також робити фото за запитом, за сценарієм чи розкладом. Наприклад, раз на добу, щоб бути впевненим, на об'єкті все в порядку. Ну і головна зміна – виявлення маскування. Superior Motion Cam AM Phot Jeweler виявляє спроби заклеїти і зафарбувати лінзу датчика або ж встановити перед ним перешкоду. Щойно виявить, робить фото і сповіщає пульт охорони. У цьому випадку оператор не побачить обличчя зловмисника на фото, але це і не потрібно. Це точно не хибна тривога, і група швидкого реагування вже в дорозі. Тож підсумуємо. Superior Motion Cam AM Phot Jeweler – інженерна досконалість для об'єктів, де датчик руху легко замаскувати. Він відповідає міжнародним стандартам безпеки. Це вже норма для Ajax. А ще гарантує надійне виявлення руху без компромісів. Виявлення спроб маскування. Фото за тривогою, сценарієм чи за розкладом, а також в разі спроби маскування. Дальність зв'язку з хабом до 1700 метрів. Видатну автономність до 4 років від вдосконалених комплектних батарей. І, звісно, інші вже типові можливості Ajax. Superior Motion Cam AM Phot Jeweler буде доступний для замовлення у першому кварталі 2025 року. А тепер передаю слово Максиму, який розкаже про ще один перспективний напрям охоронного бізнесу. Дякую, Роберто. Ще 7 років тому Ajax стійко асоціювався лише із захистом житла. Вражає, як за цей час розвинулися продукти і розширилися можливості його використання. Уявіть собі, величезні сонячні електростанції, вітрові турбіни на пагорбах, телекомунікаційні вишки, бурові вежі чи будівельні майданчики у віддалених регіонах. На таких об'єктах вимоги до надійності охоронного обладнання жорсткі. Обслуговування складне, а подекуди неможливе. Хтось бачить тут складність і ризики. Ба навіть більше – непосильні проєкти. А я кажу вам, з Ajax це реальна можливість розширити свій бізнес.
Рішення Ajax ідеально долають виклики, пов'язані із захистом віддалених об'єктів. Зручний софт спрощує налаштування, обслуговування та моніторинг. Широке портфоліо Ajax враховує вимоги об'єктів. Хаби і ретранслятори з надзвичайною дальністю радіозв'язку. Датчики, які працюють роками від комплектних батарей. Пристрої для захисту і приміщень, і вулиці від дуже різних загроз. І все це в одній інтегрованій системі. А ще просунутий антисаботаж, інтуїтивне встановлення і налаштування. І, звісно, непохитна надійність. Крім технологічних переваг, продукти Ajax пропонують різні варіанти зростання бізнесу. От вам кілька опцій. Перша – продаж і професійне встановлення системи безпеки, як і далі обслуговуватимуть ваші партнери. Друга – рішення під ключ. Ви встановлюєте систему і займаєтеся моніторингом її стану, дистанційним налаштуванням та обслуговуванням. Це регулярний прибуток протягом всього життєвого циклу системи. І третя опція – здавати обладнання в оренду. В оригінальному вигляді або як рішення Ajax Ready. Ці продукти створюються на основі пристроїв і технологій Ajax та пропонують нові можливості. Тимчасова безпека з мобільними охоронними вежами Ajax Ready – чудовий приклад. Кожна з цих опцій – точка зростання вашого бізнесу. А зараз я хочу представити продукт, що ідеально пристосований для захисту віддалених та промислових об'єктів, будмайданчиків, складів та ангарів. Та, звісно ж, він підійде і для офісної будівлі, і для приватного будинку. Це новий бездротовий датчик, що поєднує надійне виявлення руху, миттєву фотоверифікацію тривог і варіативність встановлення. Знайомтеся, MotionCam Outdoor High Mount Phot Jeweler. Цей новий датчик руху можна встановити на висоті від 2 до 4 метрів. У нього широкі кути горизонтального та вертикального огляду. І він не має сліпих зон. MotionCam Outdoor High Mount успадкував перевірену технологію подвійного виявлення руху. В її основі 2 інфрачервоні сенсори, мікрохвильовий сенсор K-діапазону та алгоритм Ліса. На додачу ми впровадили інтелектуальний фільтр хибних тривог, спричинених рухом дерев. Оскільки це передусім пристрій для захисту вулиці, датчик має посилений захист від саботажу. Він оснащений магнітометром, який миттєво виявляє зміну положення датчика. Має систему виявлення маскування, тобто спроби зафарбувати, завісити лінзу чи встановити перед нею перешкоду. У випадку саботажу сповіщає пульт моніторингу. Також є усі класичні міри захисту, як от тампер, регулярні опитування хабом та шифрування даних. І нарешті, новий датчик руху відповідає галузевим стандартам індустрії. Як завжди, ми подбали про інженерів монтажу і зробили процес встановлення максимально простим та інтуїтивним. Як ви любите, жодних складних налаштувань. Але справжня магія криється в кронштейні. Він металевий і дійсно надійний. Ані сильний вітер, ані допитливий птах не похилять датчик і не змінять його положення. Кронштейн дає максимум свободи у виборі кута огляду. А щодо визначення зони виявлення, то забуваємо про таблиці, умовні позначки чи монтаж на око, що взагалі неприпустимо. Мобільний застосунок для інженерів монтажу пропонує інструмент Motion Detection Area, який задіює камеру датчика. З ним ви точно направите датчик, не злізаючи з драбини. Справа 10 секунд. Що варто запам'ятати про версію High Mount? Датчик має інтелектуальний фільтр хибних тривог, фотоверифікацію з підтримкою фото за запитом, посилений захист від саботажу та надійний кронштейн.
Немає сліпих зон. Та хіба це недолік? Працює до 3 років від комплектних батарей. Має роз'єм для під'єднання зовнішнього низьковольтного джерела живлення. Комунікує з хабом на відстані до 1700 метрів завдяки бездротовому зв'язку Juveler. Та підтримує оновлення прошивки через повітря. Але MotionCam Outdoor High Mount Phone Juveler більше, ніж сума характеристик. Це новий рівень впевненості у безпеці ваших об'єктів. Чи то віддаленої сонячної електростанції, чи то приватного будинку в передмісті. І він буде доступний для замовлення у 4-му кварталі цього року. Передаю слово своєму колезі Сему. У нього для вас ще одна новина, що стосується екосистеми Ajax. Ми уважно стежимо за потребами ринку і тенденціями індустрії. І я радий представити ще одну революційну розробку Ajax. Це зміцнить стосунки з клієнтами, оптимізує роботу та відкриє нові джерела доходу для наших партнерів. Це зриває дах. Ми називаємо це сервіси Ajax. Сервіси Ajax – це загальна назва, що охоплює низку корисних переваг для наших партнерів. Минулого року ми представили Ajax 7. Попередньо встановлена сім-карта має повну мережеву сумісність. Так, навіть із 2G. Без зайвих зусиль. Пара рухів у PRO-застосунку і все готово. Сім-карта автоматично активується і вибирає мережу з найкращим рівнем сигналу. Це гарантує надійний зв'язок і швидке передавання подій. Але ми не зупиняємося на досягнутому. Сьогодні ми готові представити нову розробку – шаблони налаштування зв'язку в PRO-застосунках Ajax. Чому ця новинка знаменує прорив в індустрії? Перші охоронні системи покладалися на один канал для передавання сигналу, як от традиційні телефонні мережі. І якщо цей канал пошкодити, то система не спрацьовує, безпека під загрозою. Ситуація змінилася, коли почали використовувати рішення з 2 каналами зв'язку. Лінію ADSL для доступу до інтернету в якості основного каналу і стільникові мережі в якості резервного. Це зробило систему набагато надійнішою. Якщо один канал зв'язку виходить з ладу, другий перехоплює його функцію. Результат – безпека без перебоїв. Пізніше двоканальне передавання сигналів стало необхідністю, вимогою галузевих стандартів, як от EN 50136 та PD 369. Йдеться про відповідність суворим вимогам пультів моніторингу та страхових компаній у Великій Британії. Ці стандарти визначають ефективність і надійність охоронної системи. Вони класифікують її за типом з'єднання, частотою інтервалів опитування, перевіркою стану кожного каналу, механізмами реагування на збої та іншими параметрами. Хоча двоканальне передавання сигналів існує давно, мало що змінилося. Багато систем все ще покладаються на застарілі технології, як от стаціонарні телефони та зовнішні комунікатори. Монтаж такої системи складний і займає більше часу. І тут у гру вступаємо ми. Ajax перетворює тяжкий, технічно заплутаний процес на щось просте та ефективне. Двоканальний зв'язок можна налаштувати у застосунку лише кілька кроків. Без додаткового обладнання, без головоломок і з проводкою. Наш хаб має вбудований комунікатор і попередньо встановлену карту Ajax 7, що робить монтаж максимально простим. Ось як це працює. Інженер монтажу під'єднує хаб Ajax до мережі, відкриває застосунок, переходить у вкладку «Охоронні компанії», вибирає постачальника послуг та налаштування передавання сигналу. Ajax забезпечує параметри, які вимагають страхові компанії, але піднімає планку з Ultra DP. Після того, як вибір зроблено, всі необхідні налаштування та активації відбудуться автоматично. Подумайте, наскільки це полегшує роботу. Що це означає для інженерів монтажу? Безпроблемне надійне рішення, яке економить безліч часу. Наше рішення готове до роботи вже з коробки. Захищена сім-карта автоматично вибирає мережу з найкращим сигналом. Лише кілька кроків у застосунку.
Ніяких налаштувань вручну з ризиком помилок. Інженери монтажу можуть дистанційно змінювати налаштування, призупиняти або відновлювати послуги. Вони також можуть миттєво змінювати рівні двоканального передавання сигналу в застосунку. Пульт моніторингу буде проінформований автоматично. Крім того, на дашборді Pro Desktop в реальному часі відображається інформація щодо кожного хаба, що під'єднаний до сервісів Ajax. Обслуговуйте ще більше клієнтів без зайвого клопоту. Для дистриб'юторів та пультів моніторингу, які надають сервіси, робота стає простішою. Більше жодних проблем з інвентаризацією обладнання та його доставкою. Все, що треба, хаби Ajax, де вже встановлені Ajax 7. Все інше робиться в застосунку з інтуїтивно зрозумілим інтерфейсом. Цифровий дашборд Pro Desktop надає дистриб'юторам сервісів повну прозорість. Тут є інформація про додавання хабів та статуси сервісу. Будь-які зміни в налаштуваннях відображаються, їх можна легко відстежити. І не забувайте про користувачів. Головну причину, що надихає нас створювати найкращі рішення з безпеки. Вони отримують систему, яка відповідає стандартам індустрії і вимогам страхування. Ідеальний результат для всіх. Але як щодо прибутку? Користувач потребує послуг і платить інженеру монтажу. Інженер монтажу реалізує проєкти з використанням сервісів Ajax і отримує регулярний дохід. Дистриб'ютори Ajax надають інженеру монтажу і продукти Ajax, і сервіси Ajax. Або ж пульт моніторингу надає як послуги з моніторингу, так і сервіси Ajax. Те, що ми створили тут, більше, ніж просто сервіс. Це екосистема, де Ajax, інженери монтажу та пульт моніторингу досягають успіху разом. Щоб дізнатися більше, зверніться до вашого менеджера Ajax. А тепер чудова новина. Карта Ajax 7 буде доступна у всьому світі. Велика Британія, США, країни Скандинавії зможуть скористатися послугою вже у першому кварталі 2025 року. Що стосується двоканального передавання тривог і подій, то воно буде доступне у Великій Британії в першому кварталі 2025 року. Ми продовжуємо розвивати інші сервіси. Усі вони засновані на 3 основних принципах. Простота. Наші рішення ефективні та прості у використанні. Стабільне джерело додаткового доходу. Наші сервіси надають можливості для росту партнера. І повна прозорість, щоб усі залучені сторони ясно розуміли процес. Не вагаючись, зв'яжіться зі своїм менеджером Ajax і поділіться, який сервіс потрібен вам. А зараз я передаю слово Куну, який розповість, як почати встановлювати системи на об'єктах підвищеного ризику. Три роки тому ми презентували лінійку дротових пристроїв Fibra, в яку вклали максимум технологій цифрового покоління. Ми отримали визнання найкращих міжнародних лабораторій, а перелік отриманих сертифікацій, сподіваюсь, вміститься на екрані, підтверджує, що Fibra ефективно виявляє загрози та стійко протистоїть саботажу. Зараз ми маємо понад 12 тисяч сертифікованих партнерів. Вони пройшли навчання в Ajax Academy та вже працюють із Fibra. Кількість встановлених систем на основі Fibra зростає на 30% щокварталу. Неймовірні цифри. Ось ще декілька. 2000 метрів. Це довжина дротового зв'язку Fibra без подовжувачів та підсилювачів. І це в 4 рази більше, ніж норма в індустрії. Fibra оперує цифровими даними, а не реле та резисторами. Тому до однієї лінії можна під'єднати будь-які пристрої. Датчики з фотоверифікацією, клавіатури, сирени. Миттєві сповіщення, точний опис подій і статус кожного пристрою в режимі реального часу. Безпрецедентна інформативність. Але Fibra – це не тільки про передові технології. Це також про ефективність ведення бізнесу. 100 пристроїв можна додати в систему за 10 хвилин завдяки скануванню ліній. Усе робиться в застосунках Ajax без додаткового програмування. Розбирати корпус не потрібно, і це суттєво скорочує час встановлення. У разі модернізації можна використовувати раніше прокладені кабелі, а з дистанційним налаштуванням значно зменшується кількість виїздів на об'єкти. Легко і зручно, попри те, що це дроти.
Аякс перетворює застаріле на інноваційне та полегшує складне. Сьогодні ми представляємо чергові доповнення лінійки Фібра, покликані піднести ваш бізнес на новий рівень. Банки, ювелірні бутіки, магазини електроніки, банкомати, сховища та сейфи – це завжди підвищений ризик. Минулого разу ми анонсували Superior Door Protect G3 Fibra. Він став початком нашої місії створити захист рівня Grade 3. Він також має магнітометр. Будь-які зміни в магнітному полі – це миттєве сповіщення у застосунках. Без шансів для зловмисника підмінити магніт. Брязкіт, випадкове гримання дверима або одиночний удар не запускають тривогу. Тільки реальні загрози. Superior Door Protect G3 вже можна замовити. Наступний датчик ми також анонсували минулого року. Зустрічайте Superior Motion Protect G3 Fibra. Для датчика руху рівня Grade 3 ми повністю переосмислили оптичну систему й отримали покращене виявлення. Зловмисник ні пробіжить, ні проповзе. Нова оптика має збільшену дальність виявлення до 15 метрів. Та набагато меншу сліпу зону всього 50 сантиметрів. Доповнює систему виявлення мікрохвильовий сенсор K-діапазону та алгоритм Smart Detect. Вони є додатковим фільтром хибних тривог. Тож ніякого сполоху без реальної причини. Корпус має 3 тампери. І один з них знаходиться на замку, що фіксує датчик на Smart Bracket. Він також має просунуту систему антимаскування. Спроби зафарбувати й завісити лінзу або встановити перед нею прозору перешкоду одразу виявляються. Вдосконалені алгоритми, додаткові паттерни виявлення, максимальний захист від вторгнення та саботажу. Та, звісно, важливі для галузі сертифікації. Motion Protect G3 можна буде замовити до кінця цього року. Deze is verkrijgbaar vanaf het einde van het jaar. Г'юстоне, здається, у нас проблема. Прийнято. Я вже на шляху до сховища. Якби не Superior Seismo Protect G3 Fibra, мали б серйозні проблеми. Seismo Protect Grade 3 – датчик вібрації та ударів. Це витвір інженерного мистецтва. Вбудований п'єзоелектричний сенсор виявляє свердління, різання й вибухи. Датчик також розпізнає механічний вплив на поверхню, наприклад, натискання або штовхання. Акселерометр реагує на удари та нахил поверхні. Наприклад, якщо невеликий сейф або банкомат спробують винести. Seismo Protect також виявляє підвищення температури, якщо зловмисник скористається газовим різаком. Кожен сигнал сенсорів аналізується програмним алгоритмом. Він відсіює вібрації від гучних ремонтних робіт поблизу, потяга чи вантажівки. Датчик захистить банкомати, термінали, приватні та банківські сховища, а також інші місця зберігання цінностей. Це датчик Grade 3, тому він має просунуту систему захисту від саботажу. 2 тампери, контроль температури, а також сенсор для виявлення свердління корпусу. Всі функціональні елементи захищені металевим корпусом. Зі встановленням все, як ви звикли, швидко та ефективно. У комплекті все, що може знадобитися інженеру монтажу. Армований кабель, монтажна пластина для встановлення на поверхню з нерівностями,
Та найголовніше – пристрій самодіагностики. Він імітує вібрацію, яку має виявити п'єзоелектричний сенсор. Самодіагностика запускається раз на добу автоматично. А також будь-якої миті вручну із застосунку. І результат одразу ж видно в журналі подій. Superior Seismoprotect G3 Fibra поєднав точне виявлення вібрації та ударів, захист від саботажу і найкращий досвід користування. Це захист рівня Grade 3 для об'єктів підвищеного ризику. І він вже доступний для передзамовлення. Наступна новинка втілює ідею гнучкості і варіативності фібра. Передаю слово Андрію. Ви вже знайомі з Superior Multitransmitter Fibra. Він має 18 зон для сторонніх пристроїв. Минулого року ми випустили Superior Transmitter Fibra – модуль для інтеграції одного пристрою. Модуль легко вміщається в його корпус і робить пристрій частиною екосистеми Ajax. Це все потужні продукти для модернізації систем, що явно застаріли, але й досі справно працюють. Немає потреби повністю оновлювати обладнання, щоб отримати сучасну комплексну безпеку. І з новим Superior Multitransmitter I/O 4х4 Fibra зробити це стане ще легше. Пристрій встановлюється в наші корпуси кейс A, B або D. I/O в назві – це поєднання перших букв слів input та output, 4 входи та 4 виходи, 2 релейних і 2 логічних. Для керування електрозамками, сиренами, датчиками, які можуть змінювати режими роботи. Вручну через застосунок або за допомогою сценарію автоматизації. З новим модулем можна реалізувати роботу функції невідворотності – Zwangsläufigkeit. Це вимога стандарту VDS на ринку DACH і звичка ринку. До мультитрансмітер під'єднується спеціальний електричний засув, який блокує вхідні двері, коли систему встановлюють під охорону. Навіть якщо відімкнути дверний замок, засув не дасть потрапити всередину. Це страхує від хибних тривог, коли користувач забув зняти систему з охорони. Як і інші модулі інтеграції I/O підтримує всі типи під'єднань, включно 3EOL. І більше десятка типів подій для кожного пристрою. Додайте топовий захист від саботажу та широкий перелік сертифікацій. Це Multitransmitter I/O 4х4, і він стане доступним для замовлень у першому кварталі 2025 року. Тут стало доволі спекотно від кількості новинок. Гайда на свіже повітря, покажу вам ще дещо. Зірка минулого спешл-івент Keypad Touchscreen стала сенсацією на ринку Європи, особливо в регіоні DACH. Клавіатура з великим екраном запропонувала дійсно інтуїтивне керування безпекою. Вразила як професіоналів безпеки, так і міжнародне ком'юніті дизайнерів. І посилила наше портфоліо пристроїв для керування системою Ajax. 6 моделей, усі для приміщень. Чого не вистачає? Так, це саме те, про що ви подумали. Зустрічайте Superior Keypad Outdoor Fibra. Клавіатура для керування системою ззовні об'єкту. Superior Keypad Outdoor Fibra продумана до найменших дрібниць. Дизайн враховує умови використання. Корпус вузький. Це дає більше свободи у виборі місця встановлення. Кнопки великі і механічні, не стираються. Зручно натискати навіть в рукавичках. Корпус металевий, стійкий. Пристрій чудово працює і в спеку, і в холод, і в дощ, і в куртелицю. Keypad Outdoor успадкувала усі основні функції клавіатур Ajax. Підтримка кодів доступу. Безконтактне керування брелоками, картками та навіть смартфоном. Захист від добирання коду та код примусу. Клавіатура може працювати у 2 режимах – керування охороною або автоматизацією. Перемкнути режим можна довгим натисканням на кнопку «ОК». Keypad Outdoor також можна налаштувати як клавіатуру запуску затримки. Користувач знімає будинок з охорони через Keypad Outdoor. Це активує затримку на вхід.
Далі користувач має підтвердити зняття з охорони іншою клавіатурою. Якщо після закінчення затримки дія не буде підтверджена, система здійме тривогу. Клавіатура також може бути частиною функції невідворотності, про яку я згадував раніше. Отож, Superior Keypad Outdoor Fibra – це дротова вулична клавіатура для керування безпекою і автоматизацією. Зручна у використанні, стійка до саботажу, з широким переліком сертифікацій для захисту житла, комерції і навіть об'єктів підвищеного ризику. Клавіатура стане доступною для замовлення вже цього року. І ще одна приємна новина. Ми вже працюємо над бездротовою версією вуличної клавіатури. Вона з'явиться у другому кварталі 2025 року. Завдяки кому можлива така велика кількість релізів щороку? Розповість Віра. Щороку ми випускаємо близько 30 пристроїв і півсотні великих оновлень для нашого софту. Гадаю, жоден європейський виробник систем безпеки не може похизуватися такими темпами релізів цілком нових продуктів. В Ajax це можливо завдяки команді R&D. За останні 4 роки вона виросла аж у 10 разів. Проте зібрати таку потужну команду професійних розробників в Україні – це справжній виклик. Попри видатне інженерне минуле України, за останні десятиліття ця професія втратила свою популярність. Ajax має на меті відродити репутацію України як осередка талановитих розробників заліза. І безпосередньо брати участь у підготовці майбутніх інженерів. Тому вже багато років ми інвестуємо в розвиток технічної освіти. Запустили навчальні програми з найбільшими технічними університетами України. І обладнали 4 лабораторії на їх базі. Студенти отримують теорію і вчаться застосовувати її в реальних умовах бізнесу. Працюють з тим же обладнанням, що й наші інженери. За 3 роки ці програми закінчили більше 1000 студентів. Дехто з ним додатково пройшов стажування на базі наших партнерських університетів. Маємо програми стажування за різними напрямами. Студенти опановують фундаментальні інженерні навички, але найважливіше – це практика. За підтримки інженера-ментора з Ajax Systems студенти можуть реалізувати власний проект, а також зробити перші кроки у своїй кар'єрі. 90% стажерів згодом стають нашими співробітниками. Але це не все. Літні школи, профільні заходи, математичні школи, нові партнерства. Попереду безліч проєктів, малих і великих. Над усім цим ми працюємо в рамках Ajax Next – ініціативи для розвитку інженерної освіти в Україні. Ми віримо, що наші зусилля повернуть престиж інженерному фаху в Україні і зроблять Ajax Systems мрією талановитої молоді на рівні з Google чи Meta. Комфорт і автоматизація – це третій всесвіт Ajax. Це пристрої, які запобігають потопу, моніторять якість повітря, керують освітленням та електроприладами. Їхнє завдання – зробити життя людей комфортнішим, а ріст вашого бізнесу – неминучим. А почалося все у 2022 році. На презентації вертикалі «Комфорт і автоматизація» Олександр Конотопський заявив, що мета Ajax – перевинайти керування освітленням. І ми маємо багато новин на шляху до цієї амбітної цілі. Зараз у портфоліо Ajax вже 6 моделей вимикачів. Вони закривають усі необхідні потреби в керуванні освітленням. Почали з одноклавішного, двоклавішного і прохідного вимикачів. З новим перехресним вимикачем одним джерелом світла можна керувати з 3 і більше точок, як от у довгому коридорі чи великому магазині. А нові двоклавішні прохідні вимикачі дають змогу контролювати одразу 2 джерела світла. Ще одне доповнення серії – димерний вимикач. З ним можна регулювати яскравість світла або на самому вимикачі, або в застосунку. Один рух – і все готово до романтичної вечері чи ретельного прибирання. Вимикачі Ajax можна комбінувати і встановлювати в рамки до 5 пристроїв. Відтепер не лише горизонтально, а й вертикально.
Також ми розробили дві моделі вбудованих розеток – звичайні та розумні, якими можна керувати в застосунку Ajax. Обидві моделі представлені у двох варіантах – Type-F і Type-E. Це поширені в Європі типи роз'ємів. А незабаром наше портфоліо пристроїв для комфорту доповнять нові розетки з роз'ємом Ethernet. А ще заглушки для підрозетників. Усі ці продукти об'єднують три принципи – зручність для користувачів, простота встановлення і досконалий дизайн. Ми перетворили утилітарні вимикачі і розетки на розумні пристрої, якими хочеться користуватись. Кожне перемикання нашого вимикача – це тактильний кайф і насолода для вух. Ним можна користуватися й безконтактно, потрібно просто піднести руку, навіть у рукавиці. Можна не боятись забруднити вимикачі на кухні або в майстерні. А ще вони доречні там, де не хотілося зайвий раз торкатись поверхонь руками, як то у лікарні чи в громадських місцях. Уся панель чутлива, не треба цілитись. Вимикач відгукується миттєво і з першого разу. І, звісно, ми подумали про дітей, яким теж подобаються наші пристрої. Якщо вони почали бавитися зі світлом, можна через застосунок деактивувати панель. Корисні функції ми реалізували в наших розетках. Вони інформативні, мають колірну індикацію, за якою в реальному часі видно навантаження. На розетках є сенсорна кнопка. Для тих, кого, як і мене, завжди дратувало витягувати штекер. Один дотик і живлення вимкнено. Усі ці пристрої мають підсвічування, яке можна увімкнути в застосунку. Тож більше не потрібно намацувати вимикачі серед ночі. Наші пристрої для комфорту – це повноцінна частина екосистеми Ajax. Вони взаємодіють з іншими пристроями через сценарій автоматизації. Вимикачі і розетки беруть на себе рутину. Наприклад, освітлення може вимикатися, коли ви встановлюєте об'єкт під охорону. І вже не треба ходити по всьому офісу чи будинку і вимикати світло власноруч. А ще розумні вимикачі і розетки можуть посилити систему безпеки. Скажімо, сім'я надовго залишає будинок, але світло вимикається і вмикається за розкладом. Так, Ajax імітує присутність мешканців, щоб об'єкт не вабив грабіжників. У разі пожежної тривоги система вимкне живлення розеток, щоб пожежа не поширювалася, та увімкне світло, що спростить евакуацію. Усе це дуже круто. Проте ми знаємо, на що користувачі звертають увагу в першу чергу. Дизайн наших вимикачів і розеток говорить сам за себе. Від них складно відвести погляд. Ми розробили вимикачі та розетки, які вдало впишуться в будь-який інтер'єр – дім, офіс, медичний центр чи автосервіс. Пристрої можуть зливатися з інтер'єром чи навпаки виділятись. Мають аж 8 кольорів та ідеально поєднуються між собою. Наше захоплення поділяє світова дизайнерська спільнота. Вимикачі та розетки Ajax отримали міжнародну премію Red Dot. Отже, ми створили водночас розумні і гарні пристрої, якими дійсно приємно користуватися. І не лише кінцевим користувачам, а й тим, хто перший має з ними справу – інженерам монтажу та електрикам. Встановлювати наші розумні пристрої не складніше за звичайні вимикачі та розетки. Вони мають стандартні європейські розміри, тож легко замінюють старі пристрої. Це великий плюс, коли на об'єкті вже відбувся ремонт. А ще вимикачі не потребують нейтралі. Для випадків, коли прокладати нові кабелі в стінах незручно або неможливо, ми розробили Surface Box. Це коробка для зовнішнього монтажу одного вимикача чи розетки. Вона ідеально поєднується з нашими пристроями за формою. Представлені сьогодні новинки вже додано в конфігуратор вимикачів та розеток. Там можна вибрати і поєднати пристрої, а список необхідних компонентів зберегти в PDF або роздрукувати. Налаштувати вимикачі та розетки так само легко, як і інші пристрої Ajax. Скануємо QR-код і вибираємо потрібні параметри в застосунку. Там же створюємо сценарій автоматизації. Вимикачі і розетки поєднують зручність для користувачів, простоту встановлення та дизайн, що вражає. Вони доповнять ваше портфоліо, відкриють нову вертикаль бізнесу
та зацікавлять наявних клієнтів систем безпеки. Нові моделі LightSwitch та Outlet вже доступні для замовлення. І саме час розкрити вам четвертий всесвіт Ajax та його приголомшливі новинки. Минулого року ми презентували продукти Ajax для відеоспостереження. TurretCam, BulletCam, DomCam Mini, а також мережевий відеореєстратор NVR. Ці пристрої заклали початок нового всесвіту Ajax і відкрили нову продуктову категорію для наших партнерів. Протягом року з'явилися ще 2 продукти. Монтажна коробка Junction Box додає варіативності у встановленні камер і спрощує кабель-менеджмент. Блок живлення 12 вольт дає змогу заживити NVR від низьковольтної мережі. Софт також еволюціонував. За рік ми доставили декілька значних оновлень, які покращують досвід користування. У застосунку Pro Desktop з'явилася вдосконалена відеостіна. З нею можна налаштувати сітку і порядок потоків камер, як вам зручно. Ще ми додали сповіщення про розпізнавання об'єктів нейромережею. Тепер сповіщення з камер в окремій вкладці. Знайти потрібну інформацію ще простіше. А функція прямого експорту дає змогу завантажувати відрізки відео тривалістю до 24 годин. Також ми посилили захищеність системи відеоспостереження тимчасовими правами доступу для про-аккаунтів. Власники систем можуть бути певні, встановлення чи обслуговування не порушують їхню приватність, адже доступ до камер зникне автоматично. Успіх продуктів для відеоспостереження Ajax доводить, що ми правильно відповіли на запит ринку. Кількість передзамовлень шалена. Ми масштабували виробництво, оптимізували існуючі та впровадили нові процеси. Створили лабораторії для тестування, калібрування та автоматизованого тестування камер. Все, щоб якнайшвидше виконувати ваші замовлення. Відеоспостереження Ajax побудоване на 3 принципах – швидкість, інтелект та безпека. Саме ці слова ми чуємо у відгуках наших партнерів у всьому світі. Користувачі вражені швидкістю запуску трансляції відео та плавністю навігації архівом. Це завдяки нашій технології передавання відео Jet Sparrow. Протокол забезпечує блискавичне передавання картинки напряму з камери у застосунок. Щодо смарт-можливостей. Будована в камери нейромережа розпізнає людей, машини та тварин. Система може сповіщати про їхнє виявлення в конкретній зоні кадру. А завдяки синхронізації відеоспостереження з системою безпеки, перехід від сповіщення до стріму чи запису в архіві миттєвий. Запис може вмикатися або вимикатися зі зміною режиму охорони. Або камера може працювати у взаємодії з певним датчиком. Як це виглядає на практиці? Уявіть, на об'єкті спрацював датчик руху. Камера починає запис, і система надсилає сповіщення користувачам і на пульт охорони. Одне натискання в застосунку, і ви бачите відеоподії у високій роздільній здатності. Третій принцип відеоспостереження від Ajax – захищеність. Все продумано на рівні заліза і софту. Пристрої відповідають вимогам NDAA. Ніяких підсанкційних компонентів. Камери мають вбудований акселерометр, що реагує на спроби саботажу. На рівні софту ми зробили максимум, щоб захистити приватність власників системи.
MTLS-аутентифікація і TLS-шифрування зв'язку. Захищені дані на носіях і зони приватності. Двофакторна автентифікація і контроль сесій в застосунках. І унікальне меню «Приватність». Власник камер має повний контроль над чутливими даними. Через застосунок Ajax він надає доступ до стріму і архіву. Постійний для членів сім'ї чи співробітників, тимчасовий інженерам монтажу для обслуговування системи. Відео від Ajax – це швидко, зручно і зрозуміло. Не тільки для кінцевого користувача, а й для професіонала безпеки. Ми подбали про етап проєктування системи відеоспостереження. Презентуємо два суперкорисні інструменти для ПРО. Зустрічайте калькулятор відеоархіву. Визначте розмір жорсткого диску NVR з урахуванням налаштувань камер системи і необхідної глибини архіву. І завантажте розрахунок у форматі PDF. Ще один інструмент – калькулятор відеопристроїв. З ним ще на етапі проєктування можна визначити, скільки NVR, камер Ajax та сторонніх камер можна додати в простір. Представлені продукти є втіленням нашого бачення сучасного відеоспостереження – швидкого, розумного, безпечного. Це пристрої, з якими вже сьогодні реалізовані проєкти безпеки і комфорту. Відеоспостереження безшовно інтегруються з іншими всесвітами Ajax. Вони посилюють один одного і відкривають бізнесу нові можливості. Обійти конкурентів, задовільнити вимоги найвибагливіших клієнтів, заробити більше і зростати. Передаю слово Алексу, який розповість про майбутнє відеоспостереження Ajax. Усього за 1 рік відеопристрої Ajax стали важливою частиною нашого мультивсесвіту. Ми досі на тому етапі, коли попит перевищує нашу пропозицію. Ми постійно масштабуємо наше виробництво. І паралельно розробляємо нові функції та нові пристрої. І сьогодні час розповісти про наш наступний крок у розвитку відеоспостереження Ajax. Doorbell – очевидне доповнення нашого всесвіту. Це один з найпопулярніших охоронних пристроїв у світі. І хоча на ринку є безліч рішень, майже всі дверні дзвінки мають одні й ті ж вади. Перше – це швидкість передавання даних. Треба чекати, поки зможеш поговорити з людиною, яка тобі дзвонить, і це дуже дратує. Кажу з власного досвіду користування дзвінком іншого виробника. Мої гості натискали на кнопку і чекали 10 секунд. Жодної реакції. Вони були вимушені стукати до мене у вікно. Я чув стукіт, підходив до дверей і отримав сповіщення через 20 секунд. І мені дуже хотілося, щоб Ajax Doorbell працював інакше. Для відеодзвінків швидкість навіть важливіша, ніж для камер відеоспостереження. Ми хочемо говорити з людиною одразу, так ніби вона телефонує нам у WhatsApp. Чому з дверними дзвінками має бути інакше? Немає. Тому наш Doorbell працює на базі Jet Sparrow і Ajax Cloud. Пуш-сповіщення надходять миттєво. Відеопотік можна відкрити за секунду. Жодних затримок. Усе працює миттєво. А як щодо якості зображення? Маємо камеру на 4 мегапікселі із функцією HDR, яка дає соковиті знімки в форматі 16:9. Фото чіткі навіть у темряві завдяки інфрачервоному підсвічуванню на відстані до 6 метрів. Якість зображення не перевершена. Просто погляньте.
без засвічених ділянок, без затемнених зон. Налаштування якості зображення подібне до тих, що в камерах Ajax. Ще одна важлива частина дзвінка – якісний двосторонній зв'язок. У Doorbell реалізовані наші рішення для заглушення шуму й ехо, а також значно вищий рівень гучності порівняно з іншими пристроями на ринку. Ajax Doorbell можна використовувати в шумних місцях, адже він і тоді працюватиме добре. Ми проаналізували сценарії використання відеодзвінків і зрозуміли, що люди здебільшого бачать у них вуличний пристрій для захисту від вторгнення. Захистити вхідні двері часто важливіше, ніж просто подзвонити в них. Саме тому Doorbell має штучний інтелект та інфрачервоний сенсор для виявлення руху. Штучний інтелект розпізнає людей, транспорт і тварин. З дуже малою ймовірністю хибних тривог. Користувачі отримують сповіщення на свої мобільні пристрої. ПЦС також в курсі подій. Інфрачервоний сенсор теж допомагає зменшити кількість хибних тривог. Тому Doorbell можна вважати ще одним елементом захисту периметра. Зазвичай основний канал зв'язку для дверних дзвінків – Wi-Fi. І це одна з головних причин збоїв у роботі дзвінків. Тому ми прагнули максимально поліпшити цей аспект у нашому пристрої. Ajax має потужний досвід розробки у сфері радіозв'язку. Тож нам вдалося досягти дальності зв'язку через Wi-Fi до 500 метрів за відсутності перешкод. Це до 5 разів більше, ніж пропонують конкуренти. Проте Ajax зі світу безпеки. Ми не вважаємо Wi-Fi стабільною та надійною технологією. Тому Ajax Doorbell додатково використовує Jeweler і Wings. Wi-Fi залишається основним каналом зв'язку. Але якщо він не працює, сигнали надходять на хаб через Jeweler, а ви отримуєте фото з об'єкта завдяки Wings. Назвімо це режимом Motion Cam. Якщо в системі є сирена Home Siren, ви можете отримувати звукові сповіщення, щойно хтось подзвонить у двері. Крім того, канал радіозв'язку дозволяє усувати несправності, якщо в роботі Wi-Fi є збій. Пристрій ніколи не перетворюється на цеглину. До нього завжди можна підключитися, дистанційно змінити мережу і отримати доступ до журналу подій. Основне джерело живлення дверного дзвінка – низьковольтне джерело змінного чи постійного струму. Також є резервний акумулятор. Завдяки йому пристрій працює до 2 годин після вимкнення живлення. Ще одна деталь зі світу захисту від вторгнення – тампер. Якщо хтось намагається зняти дзвінок з поверхні, користувачі та ПЦС миттєво отримують сповіщення про це. Для запису відео можна використовувати відеореєстратор Ajax NVR або хмарне сховище Ajax Cloud. Так, я щойно представив ще один сервіс Ajax. Обидва варіанти використовують протокол Jet Sparrow, швидку і просту навігацію, фільтри штучного інтелекту і навіть двосторонній аудіозапис. Аналогічно для NVR і хмарного сховища. А ще можна використовувати Doorbell без відеозапису, просто як звичайний дверний дзвінок. Блискавичне передавання даних із Jet Sparrow, розпізнавання об'єктів штучним інтелектом для захисту периметра, радіоканал для резервного зв'язку та усунення несправностей, ідеальна якість зображення, а також резервний акумулятор для пристрою на випадок перебоїв з електропостачанням. Ми створили дещо абсолютно нове, ідеальне поєднання комфорту та професійної безпеки. Ajax Doorbell з'явиться у продажу в першому кварталі наступного року. Робе, тобі слово. Дякую, Алексе. Дуже радий представити ще одне рішення Ajax для відеоспостереження. Подивіться на наше портфоліо і спробуйте вгадати. Дам кілька підказок. Це ідеальне рішення для дому та малого бізнесу. З ним легко реалізувати перші проєкти з відеоспостереження. І це один з найочікуваніших продуктів Ajax. Так, ми вас чуємо. Перейдімо одразу до суті. Перше в історії Ajax зустрічайте Indoor Cam.
Indoor Cam – це Wi-Fi камера відеоспостереження з інфрачервоним датчиком руху та резервним каналом зв'язку. За функціональністю цей пристрій дуже схожий на Ajax Doorbell. Різниця полягає у зовнішньому вигляді та сценаріях використання. Дизайн завжди був сильною стороною Ajax. Indoor Cam це підтверджує. Камера елегантна і продумана до дрібниць. На неї приємно дивитися, з нею приємно працювати. Завдяки тонкому корпусу пристрій можна встановити практично будь-де. Просто розмістіть камеру на столі або полиці, закріпіть на стіні або стелі. Де б її не встановили, відрегулювати зону огляду легко завдяки шаровому механізму кріплення. Єдина трудність, яка може виникнути під час монтажу – під'єднати камеру до джерела живлення. Якби всі труднощі вирішувалися так само легко. Щойно камера Indoor Cam встановлена, вона може стати невіддільною частиною системи Ajax або надійною основою для створення системи з нуля. Удома, в ресторані, в магазині або на будь-якому іншому об'єкті, де дроти були б зайвими. Що пропонує Indoor Cam? По-перше, це чудова якість відео як вдень, так і вночі. А якісний об'єктив у поєднанні з сенсором на 4 мегапікселі дає зображення з високою деталізацією. Обличчя або імена на бейджах. Ви побачите те, що вам потрібно, а не пікселі. Технологія HDR гарантує, що на знімку не буде ні яскравих плям, ні затінених ділянок. Камера також має інфрачервоне підсвічування на відстані до 8 метрів. Завдяки цьому Indoor Cam ефективно працює в темряві. Але краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Чітко і детально. Я в захваті. Як і Doorbell, Indoor Cam має інфрачервоний сенсор. Сенсор виявляє рух на відстані до 4 метрів. А завдяки кремнієвому фільтру сенсор реагує лише на реальний рух та ігнорує теплові завади. Крім того, камера оснащена високочутливим мікрофоном і якісним динаміком. Жодного ехо, жодного фонового шуму. Користувачі добре чують одне одного, ніби вони в одній кімнаті. Світлодіодний індикатор показує стан камери. Це дуже зручна функція, якщо вам потрібно знати, коли запис починається або зупиняється. Індикацію можна вимкнути, щоб камера робила запис непомітно. Як і Ajax Doorbell, Indoor Cam можна використовувати зі зберіганням даних або без нього. У першому випадку ви отримаєте якісну трансляцію в режимі реального часу. Так, ви зможете зрозуміти поточну ситуацію. Або додайте камеру на хаб Ajax для верифікації тривог. У поєднанні з Ajax NVR або Ajax Cloud камера Indoor Cam може здійснювати запис безперервно або за розпізнаванням об'єкта чи руху. А чутлива інформація залишиться в повній безпеці, навіть якщо камеру вкрадуть. Що ж, ми вже багато чого розповіли, але це лише верхівка айсберга. Indoor Cam має безліч функцій, які гарантують неперевершений досвід користування. Як і всі інші пристрої відеоспостереження Ajax, нова камера тримається на 3 китах – швидкість, інтелект, безпека. Візьмімо безпеку. Indoor Cam не покладається лише на Wi-Fi. Камера має резервні канали зв'язку Juveler і Wings. Дальність зв'язку до 1700 метрів. Пристрій залишається на зв'язку з хабом Ajax і робить фото. Нехай доступу до прямої трансляції не буде, але ви все одно зможете перевірити, що відбувається на об'єкті. Щодо розумних функцій, тут теж є все, що потрібно. Indoor Cam працює на базі штучного інтелекту. Камера розпізнає людей, тварини, транспорт та миттєво повідомляє про це користувачам. Штучний інтелект щось розпізнав? Торкніться сповіщення і почніть говорити. Відлякайте зловмисника або скажіть своєму допитливому песику не чіпати полиці. І нарешті, навігація архівом швидка і не дратує. Подякуємо за це технології Jet Sparrow. Усі потрібні дані завжди під рукою. Один дотик, і ви маєте доступ до них. Без збою, без затримок. Також Indoor Cam підтримує оновлення прошивки через повітря. Камера не втратить своєї актуальності ще довгі роки. Отже, що робить камеру Ajax Indoor Cam унікальною? Жодних компромісів між приватністю та безпекою користувачів. Резервні канали зв'язку, щоб завжди знати про події на об'єкті. Повна інтеграція з системою Ajax.
Відмінний досвід користування як для власника, так і для професіонала. Ajax Indoor Cam змінить уявлення про Wi-Fi камери. Тож готуйтеся розпочинати продаж у першому кварталі 2025 року. І ще одне. Маю невеликий дайджест новин для ринків Північної Америки. Зустрічайте розумні пристрої, адаптовані до місцевих стандартів, вимикачі та розетку. Що дійсно подумали, що ми зробили як усі? Ви лише погляньте на розмір сенсорної панелі. Це не просто краще, ніж ви звикли. Це зовсім інший рівень. Нові моделі успадкували всі переваги пристроїв Light Switch та Socket, за які їх так люблять у Європі. І професіонали, і користувачі. Одноклавішні, прохідні та перехресні вимикачі, а також розумні розетки вже незабаром будуть доступні для замовлення. Слідкуйте за новинами Ajax. Маємо комфорт. А як із безпекою? Тут, у Північній Америці, ми добре попрацювали. Продукти Ajax для захисту від вторгнення пройшли незалежні тестування і отримали сертифікат відповідності від лабораторії UL Solutions. У переліку 21 продукт: хаби, ретранслятори радіосигналу, датчики, клавіатури, сирени, кнопки, брелоки, а також модулі інтеграції. Також сертифікацію UL пройшов канал комунікації хаба з пультом моніторингу. У Канаді Ajax має найвищий рівень захищеності А4. Сертифікація UL допомагає нашим партнерам здобути довіру клієнтів, а також забезпечує конкурентну перевагу і доступ до нових типів об'єктів, зокрема об'єктів підвищеного ризику та урядових установ у Канаді. Крім цього, пристрої Ajax тепер відповідають стандарту SIA CP01. Це один з головних стандартів для систем безпеки в Каліфорнії, Техасі і Флориді. Він спрямований на зменшення кількості хибних тривог. Наприклад, якщо в будинку залишились люди, замість повної охорони вмикається нічний режим. Сертифікована система також підтримує зони перетинання для підтвердження тривог і додаткові налаштування затримок на вхід і вихід. Сертифікат SIA отримали хаби, сирени, клавіатури та кнопки Ajax. І наостанок ще одна сертифікація. Дані користувачів у системі Ajax захищені шифруванням AES 128. Тепер його надійність підтверджено сертифікатом Національного інституту стандартів і технологій США. Нашу систему безпеки можна використовувати навіть в американських урядових установах. Сертифікацію пройшли всі хаби Ajax. Отже, велика частина нашого портфоліо тепер відповідає локальним стандартам США. А перелік пристроїв, які отримали відповідні можливості, значно більший. Бо ми прагнемо, щоб новими перевагами користувалися в усіх країнах Ajax. А зараз повертаю слово Алексу. Що можна зробити з Ajax вже сьогодні? Захистити свій дім професійним рішенням для пожежної безпеки житла. Створити дуже надійну систему захисту від вторгнення. З можливістю верифікації тривог голосом або візуально у високій роздільній здатності. Розгорнути систему відеоспостереження з однією камерою за лічені хвилини або з 200 камер за лічені години. Автоматизувати керування світлом і захистити вхідні двері з Doorbell. Захистити об'єкт десь далеко в лісі чи посеред великого міста від сквотерів. На багатьох континентах, від Австралії до Північної Америки. І все це в одному простому інтерфейсі. Ми, команда Ajax, затамували подих. І чекаємо на вашу оцінку наших зусиль. Це честь для нас бути вашими партнерами і захищати вас. І я дякую, що були сьогодні з нами, пані та панове.